4 мільйони гривень отримає Рахівщина на розвиток соціальної сфери населених пунктів, і 900 тисяч з них спрямують на капітальний ремонт дороги в селищі Великий Бичків. На жаль, в місцевому бюджеті в нас немає достатньо коштів, щоб можна було собі за рахунок власних коштів дозволити такий ремонт капітальний. Ці кошти надійдуть як субвенція з державного бюджету за клопотанням народного депутата Василя Васильовича Петьовки в розмірі 900 тисяч. Відповідно, і плюс наше співфінансування з місцевого бюджету – це 10% від загальної вартості проєктно-кошторисної. Йдеться про вулицю 8 березня, а саме ділянку від вулиці Грушевського до вулиці Волошина. Наразі дорожнє покриття тут відсутнє повністю. Даній вулиці буде проведено капітальний ремонт, за рахунок чого буде оновлено дорожнє полотно, буде простелено шар асфальтобетону, відповідно будуть відновлені кювети, пропускні елементи, такі як труби через дорогу. Ремонтні роботи планують розпочати в серпні, а от у Рахові на вулиці Шевченка реконструкція вже стартувала. Тут облаштовують тротуари. Згідно з розподілом субвенції, на це спрямують 1 432 000 гривень. Від вулиці Бурку, перехрестя вулиці Бурку до вулиці Шевченка на ринок, протяжність 700 метрів на дві сторони тротуари. Тендер, загальна вартість була 2 300 000. Тендер проведений, ми зекономили, вийшло 1 950 000. Тобто за рахунок тендеру ми зекономили біля 300 тисяч гривень. Ці роботи обіцяють завершити за 2 місяці. Додамо, що окрім об'єктів у Великому Бичкові та Рахові, субвенційні кошти мають надійти в Ясіня, Водицю та Богдан. Детальніше про заплановані ремонтні роботи у цих населених пунктах розповімо в наших наступних випусках.